цілували рідну землю, плакали, обіймалися і телефонували рідним. Так, не стримуючи емоції, раділи поверненню додому українські захисники, яких звільнили з російського полону. 17 липня відбувся черговий обмін військовополоненими. Повернути з неволі вдалося 95 наших хлопців. Це воїни ЗСУ, Нацгвардії та прикордонники. Більшість з них пробули в полоні з 2022-го. З якими емоціями поверталися захисники України, бачила наша знімальна група. Подробиці 54-го обміну у спецрепортажі Софії Куценко. Ось так з проблисковими маячками в посиленому супроводі везуть російських військовополонених. Кілька великих автобусів з окупантами всередині їдуть до контрольно-пропускного пункту на Сумщині. Їх мають обміняти на наших захисників. Велика колона машин прямує до кордону. Всі сподіваються, що обмін вдасться і наші нарешті повернуться додому. Дорога до кордону займає кілька годин через мальовничі степи, ліси та десятки блокпостів. По обіді це крайній населений пункт Сумщини. За 2 кілометри росіяни. З цього моменту починається очікування в надії, що ворожа сторона дотримається домовленостей обміну. На обмін привезли понад 90 російських військовополонених. Заходимо в один з автобусів. Як призвали – рік. 9 місяців у полоні. Був спочатку на навчанні, а потім на бойових діях. Намагаюсь стримувати відразу до цих людей і тримати журналістську холоднокровність. Водночас постійно думаю про свого батька, який нині на самісінькому фронті. Тож продовжую розмову з росіянами. Володимир до України приїхав аж з Уралу. Каже, пішов за ідею рятувати своїх. Та майже одразу потрапив в полон, але не виключає, що на фронт повернеться знову. Бо за смерті українців гарно платять. Я був колгоспником, лайно місив. Пас корів, худобу. На це й жили. Півгодини очікування і наші карети швидких першими перетинають кордон. Назад вони повернуться з пораненими українськими військовополоненими. За кілька хвилин за швидкими вирушає перший автобус з полоненими росіянами. Ще напружені миті очікування і державний кордон перетинають наші. Стомлені неволею, але живі та нескорені, наші захисники роблять перші кроки на рідній землі. Мама, я вас дуже люблю. Я так за вами скучу. Більшість із захисників про повернення до України дізналися день у день. Нам не сказали, ми не знали, куди їдемо. Що не сказали, переселяють на барак зразу. Очікування зовсім було неочікувано. Справді. Ми не знали, що ви повертаєтеся додому? Ні. До останнього моменту не знали.
тут ніхто не стримує емоцій, із чоловічих очей стікають сльози. І от перші дзвінки своїм рідним, тим, хто увесь час чекав і не втрачав надії. Мамулька, я вдома. Це я, мам. Так, да, це я, мамуля. Все, я в Україні, мамуля. Ми нас обміняли. Все, всім привіт, я люблю, позвони Сашки. Дяді Юрі, всім набери, позвони. Скажи, що я вдома, все добре зі мною. Номер мами Владислав знає на пам'ять. Каже, з нетерпінням чекав, коли його нарешті набере. Своїй мамі в першу чергу, не стримуючи сліз, подзвонив Ігор. За 11 місяців полону він вперше почув її голос. Зізнається, думав про неї щодня. Заради її мирного життя і пішов воювати. Я насамперед за сім'ю пішов. Це найдорожче для мене. Це найбільша моя цінність. 17 липня – подвійне свято для Віктора Баранніка. У день обміну йому виповнилося 59 років. Ми підготували маленький подарунок. Це, щоб вам затишно, гарно спалося на рідній батьківщині України. А це, щоб ваш телефон завжди був заряджений, і ви не залежали від розв'язки чи зарядки. Дякую, Володимир. Від того здоров'я. Дякую. Віктор – захисник Маріуполя. В полоні провів 27 місяців і нарешті повернувся додому, де його чекає дружина, донька та 6-річний онук. Хочу подякувати всім, в першу чергу своїх рідних, близьких, за підтримку, за турботу, також за командування частини Збройних сил нашого президента, за те, що допомогли визволити хлопців. 17 липня з російського полону додому вдалося повернути 95 наших захисників. Цього разу усі звільнені – чоловіки, зокрема 49 воїнів ЗСУ. Також серед звільнених є оборонець, який вважався зниклим безвісти. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Поверненням, хлопці! Більшість військовополонених потребують тривалого лікування. Просто з обміну їх повезли одразу до лікарень. Колона зі звільненими українцями рушила. І в кожному населеному пункті місцеві жителі відклали власні справи, щоб зустріти захисників. Перша зупинка – лікарня. Там захисників мають оглянути та призначити лікування чи програму реабілітації. Одного з бійців під стінами медзакладу зустрічають батьки. Радість, дуже велика радість. Радість, що він з нами вже. На захист України Олексій став у березні 22-го. Воював на одному з найгарячіших напрямків. У полон потрапив рік тому. Наші хлопці. Підтримували, виручали. Ми українці не пропадемо. Від початку повномасштабного вторгнення це вже 54-й обмін полоненими. Йому сприяли та допомагали організувати Об'єднані Арабські Емірати. Загалом з ворожої неволі координаційному штабу вже вдалося повернути 3405 людей. Софія Куценко, Володимир Сітюк, Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини. Слава Україні!